Василь Пацина назвав те, що сталося, спецоперацією ФСБ і звинуватив у створенні нової перешкоди для діяльності «Океану» представників Російської Федерації, які володіли заводом 2008 року та довели його до банкрутства. Акціонер підприємства сказав, що в планах «Океану», крім цивільних суден, також і будівництво військових кораблів. Василь Капацина розповів про те, як швидко була поширена, і не лише в українських ЗМІ, інформація про арешт майна заводу. Я от це читаю, а в реєстрі Печерського суду до сих пор немає ухвали. Але відбуваються дуже цікаві речі. Вчора до 12 часов ця інформація була розповсюджена по всім можливим і можливим каналам засобів масової інформації в Україні. Але що саме дивно, до 13 по Києву на всіх публічних засобах інформації європейських судноплавних корпорацій, нинішніх замовників судосумовного заводу «Океан» в англійському переводі з'явилася ця інформація. Хто ж зацікавлений в цьому? Акціонер заводу звернувся до генерального прокурора з проханням про зустріч, щоб відповісти на будь-які запитання, що можуть виникнути у слідчих про банкрутство і купівлю «Океану». Ірина Сербін, арбітражний керуючий та ліквідаторка ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», після продажу якого створено ТОВ «Суднобудівний завод «Океан», говорить, що ліквідація та продаж підприємства були логічним рішенням проблем заводу, і завдяки продажу 1040 працівників змогли отримати борги і зарплати – 90 мільйонів гривень. Станом на зараз аукціон не скасовано в жодному порядку, він є дійсним. Жодних питань до аукціону, які би зараз ставилися, чи де би існували якісь рішення суду, які говорили, що аукціон не дійсний, станом на зараз не існує. І жодних ситуацій, які би говорили, що щось відбувалось не так, теж немає. Також протягом під час проведення до підготовки до аукціону була низка заяв, які перевірялися також НАБУ, ГПУ, тобто всі ті органи, які безпосередньо споглядали за цими процедурами. Теж жодних питань з цього приводу не відбувалося. Ірина Сербін телефоном розповіла кореспондентам Суспільного про те, що 16 січня об 11 годині вона буде на допиті в Державному бюро розслідувань, щоб надати слідчим всю необхідну інформацію. Нагадаємо, в повідомленні Офісу генерального прокурора 14 січня йдеться про накладення арешту на весь цілісний майновий комплекс публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». В Офісі генерального прокурора мотивом для арешту майнового комплексу заводу назвали, цитата, «з метою збереження майна цього стратегічного для держави підприємства і запобігання подальшим спробам його незаконного відчуження». Нагадаємо, завод «Океан» є приватним з 2000 року. Ми готуємо інформаційний запит до Офісу генерального прокурора, щоб отримати коментар щодо провадження, в рамках якого накладено арешт. Про відповідь повідомимо. Після приходу миколаївського власника протягом 2019 року завод ремонтував судна, виробляв металоконструкції для мостів в різних регіонах України, в тому числі для Києва, Полтави та Станиці Луганської. 26 листопада 2019 року океанівці після семирічної перерви повернулися до основного профілю підприємства. Заклали два нових судна – баржі, які замовлені голландською компанією та мають експлуатуватися у Франції. Наразі нам відома реакція на заяву Офісу Генеральної прокуратури лише одного представника місцевої влади. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич на своїй сторінці у Фейсбук закликав керівництво держави не заважати бізнесу. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.